Привіт, друзі! Крінж новини! Цікаві новини із Запорібріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Українські партизани з руху спротиву теж повідомили про ліквідацію штабу єдиної Росії в тимчасово окупованій російськими військами Новій каховці. Про це йдеться в дописі руху в телеграм-каналі. 29 серпня, о 21.00 агент руху АТЕ підірвав передвиборний штаб єдиної Росії в новій каховці за адресою вулиця 1 травнева, 14. Також було знищено трьох військовослужбовців ЗСРФ, які відповідали за охорону цього об'єкту. Повідомили партизани. Зазначається, що внаслідок пожежі, що виникла внаслідок підриву, згоріла вся документація, яку окупанти завезли до виборів, призначених на 8-10 вересня. Ми не визнаємо окупантських псевдовиборів на нашій території, наголосили партизани. Дали, що теж продовжить боротьбу, доки останній окупант не покине територію України. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Раніше стало відомо, що окупанти мобілізують відставних силовиків у Криму. Про це повідомляє військовий партизанський рух АТО. Наші джерела повідомляють, що окупанти затвердили наказ щодо мобілізації до складу всіх колишніх співробітників силових відомств. Насамперед, це стосується пенсіонерів силових відомств. Достеменно відомо про відставних співробітників поліції. Йдеться в повідомленні. Зазначається, що Окупанти винищують населення окупованих українських регіонів, щоб спробувати стримати український наступ. Це важкий військовий злочин. В той самий час немає масової мобілізації в Москві і Санкт Петербурзі. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.